Сьогодні на енергетичному штабі ми будемо обговорювати, як на мене, доволі складну ситуацію, в першу чергу на електроенергетичному ринку. За тими даними, які є в мене, чітко видно, що запасів вугілля немає. Достатніх запасів вугілля немає. Про що я попереджував 3 місяці тому. Для того, щоб не було відключень, як це було у минулому році, я вимагаю невідкладний, надзвичайний план заходів для того, щоб пройти зиму в стабільній енергетичній системі країни. І саме це зараз буде предметом обговорення. Необхідні ресурси держава виділила як через державний бюджет, так і шляхом кредитування енергетичних компаній. І зараз ці ресурси не просто треба освоїти. Нам потрібні запаси вугілля, розуміючи, і про це говорили 3 місяці тому, що Росія буде блокувати постачання вугілля. Мета Росії – це повна дестабілізація ситуації в Україні. Так само, як і вони дестабілізують ситуацію у світі. Тому за результатами енергетичного штабу, конкретний, по-перше, підведення підсумків виконання плану з надзвичайних заходів, який був затверджений розпорядженням уряду, і друге – прийняття конкретних заходів по тому, щоб ми пройшли зимовий період і українська енергетична система пройшла зимовий період в стабільному режимі.